двері постукати язика нема? Забув, як учитель казав? Ввічливість! От що відрізняє нас від бандитів та інших тварин. Стривай. Ти ж не з наших. Бандит чи що? Ніби не схожий. Хоча хто вас бандитів розбере? Сьогодні одні, завтра інші. Я правильно кажу, Сеню. Ти, адмірале, завжди правильно кажеш. Відставити. Ви мені так все залижите. Тут усі свої. Гаразд, про що це я? А, так, бандит. Ну, якщо ти тут, усім цим слабакам-піонерам і недопіратам торби, я правий? Мовчи і не відповідай. І так усе зрозуміло. Ну, туди їм і дорога з цикунам. Адмірале, а може до столу його запросити? Їсть усе-таки, хоч і бандит. А що, тіло? Сідай, бандите. Чаю вип'ємо. Такого чаю ти ще не куштував. Сам збирав, сам сушив, сам заварював. Від цих бо ніякої допомоги. Ну, хоч їдять небагато. Так, хлопці? Ток! Стараємось, адмірале! Годі, розвели балаган. Волаєте, як водяники в спеку. Геть гостя не поважаєте. Не дайте й слова мовити. Не звертай уваги. Ну, за зустріч. Добрий чай. А сикуни сухопутні не п'ють. Радіація, радіація. Яка радіація? Ти на нас подивися. Здоровіших світ не бачив. Радіація. Небезпечно. А ти молодець, що зайшов. Бачиш, хлопці, як збадьорилися. Наче нам тут і побалакати нема з ким. Забувати нас почали. Текли, секуни! Навіть Ромич і той про нас забув. А ми ж тут разом наш піратський штаб будували. Он хлопці не дадуть збрехати. Так, всі разом будували. Пам'ятаю, разом. Всі пам'ятають. От, усі пам'ятають. А він, гад, забув. Та й інші сикуни сухопутні теж забули, хто тут за них на смерть стоїть. А спершу як раділи. Кричали, всіх бандитів повбиваємо. Піонери сикуни, учитель не правий, не захищатися треба, а нападати. Кричали, а? Ще як? Мов різані кричали. Гучніше за тих бандитів, що ми тоді постріляли. Бач як, мої хлопці пам'ятають. А ті забули. Ну, горлянки дерти та піонерів з цикунами називати, вони, звісно, молодці, так? А от як спекотно тут стало, та й водяники сотнями полізли, одразу іншої заспівали. Ой, радіація, ой, небезпечно. Ой, учитель з дівчатами переказав, щоб йшли. Звісно. З водяниками воювати – це не бандитів по стовпах розвішувати. Бандитів і пограбувати можна, а з водяників – який зиск? А те, що вони всю долину зжаруть? Якщо ми не захистимо, то кому яке діло? Щури вони! От вони хто! Щури! Щури! Сухопутні щури! Раніше треба було учителя слухати. Хоча їм, щурам, все одно кого слухати. Чи вчителя, чи дівчат. Головне боягузтво своє виправдати. Отак і утекли усі. Сцикони.
Навіть піонери і ті хоробріші були. Людка їх на греблю повела. Через тунелі збиралися за водосховище вибратися. Романтики, щоб їх. Не знаю, вибралися кудись чи ні. Але точно радіації не боялися. Не те, що ті сикуни. А зараз у них з хоробрих одна Олька лишилася. Вона до нас частенько заходила, та й на нараді з сикунам цим прочуха надавала. Та ну до нас! Це до тебе вона заходила! А вже ж! До мене! Хоча, якби не поранення, я б з Олькою всю долину перевернув. А тепер, навіщо я їй потрібен? У візку. Ну й біж знаю. Баба на кораблі на біду. Ми з тобою лишилися? Так. Хлопці мої лишилися. Хоча, звісно, довелося вмовляти. Чого очі ховаєте? Соромно? Адже хотіли змитися, покинути давнього друга. Хотіли, га? Ти чого, адмірале? Ми ж за тебе горою. Еж, горою. Йому ось розкажіть, он як вуха розвісив. А мені не треба. Я вас наскрізь бачу. Якби я вам тоді чаю потрійну дозу не заварив, теж би звалили, однозначно. Ей, алло! Обережніше з гітарою! Так точно бути обережніше! От дуже руки за карлюки! Обережніше! Це ж інструмент! Так точно! Інструмент! Та що з тобою таке сьогодні? От як відправлю зараз палубу драйти! Вибач, адмірале! Вибач, вибач! Гаразд! Вибачаю! Ти б зіграв щось, а? Бо впускаєш гітару, впускаєш. А ну, нашу, улюблену. Так точно нашу улюблену, бійся адмірале. Бійся з нею. Кругом самі щури спомогти. Щури! Так. Я оце подумав, а чи не закурити нам? Вважаю закурити. Міцнющий. Універсальна штука цей чай. І заварити, і закурити. Від жару, від пожежі, від хатнього розладу. Аромат, звісно, на любителя. Та мені подобається. Хлопці мої вже звикли, не скаржаться. Не те, що раніше. Так. Чай добрий. От тільки до сну від нього хилить. Так. Ти, бандите, от що. Залишайся. З нами весело. І поговоримо по щирості, і вип'ємо, і закусимо. Банку тобі виділимо. А я поки відпочину. Передрімаю трохи. Трішечку. Краса! Краса!